У Миколаївському товаристві єврейської культури розпочалися урочистості Дня пам'яті жертв Голокосту. На Миколаївщині поліцейські затримали рецидивіста, який через 30 гривень вбив свого знайомого. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І до новин. Тож про ці та інші події більш докладно. До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту члени Миколаївського товариства єврейської культури розпочали низку пом'янальних заходів. Запалили 6 свічок, що символізують 6 мільйонів євреїв, які загибли під час Голокосту. Ми зараз зажжемо 6 свічей пам'яті 6 мільйонах погибших євреїв. Я попрошу. Я попрошу нашу вищу розвідку, таке слово «вище» є письмовно, можна сказати, Людмилу Михайлу Рідкову зажечь вместе со мною. Я попрошу минуту молчания помянуть всех, кто погиб. Спасибо. Відбулась постановка «Стіна» за участі акторів-любителів театру очевидців. Докладніше про це розповімо вже у наступних випусках новин. І ми продовжуємо наш випуск. До Веселинівського відділу поліції від місцевого мешканця одного із селищ району надійшло повідомлення про те, що знайшов тіло свого односельчанина із ножовими пораненнями. Поліцейські з'ясували, що незадовго до вбивства загиблий разом із приятелем гостювали у односельців. На підпитку гості розійшлись по домівках, але через деякий час підозрюваний згадав, що у знайомого залишились кошти, які вони не витратили, коли гостювали. Прихопивши ніж, він пішов їх забирати, але товариш відмовився віддавати. Тоді він наніс численні ножові поранення у область серця та перерізав горло 63-річному чоловікові, після чого забрав з його кишені 30 гривень та пішов додому. Аби приховати сліди, чоловік виправ свій одяг, а ніж та черевики намагався спалити у пічці. Правоохоронці затримали 62-річного чоловіка у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Його дії кваліфіковані за ознаками частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що карається позбавленням волі на срок від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Затриманий чоловік вже 25 років перебував у місцях позбавлення волі, в тому числі і за аналогічний злочин. І до інших подій. У Миколаєві презентували книгу захисника Донецького аеропорту Олександра Терещенка «Життя після 16:30». До війни чоловік працював відеооператором на одному з миколаївських телеканалів, а нині заступник начальника Академії патрульної поліції. Свої історії, які публікував у соціальній мережі та які згодом увійшли у книгу «Життя після 16:30», Олександр Терещенко називає «маячнею». Я перше таке писав своє, якби, слова від автора, які є в книзі, що я, ну, так досить спокійно відносився до цих лавр письменництва, не намагався там щось. Ну, от приходить мені, я пишу, і, можливо, люди
ті саме, які ось, коли ви мене запитували, які в подібній ситуації, які, яким важко жити, що вони почитають, і, можливо, хтось зробить для себе якийсь висновок, що можна навіть в такому стані, навіть без двох рук, жити і отримувати задоволення від життя. І це мені буде важливіше, ніж продасться там 100 тисяч книг. Олександр Терещенко каже, 16:30 – це той час, який розділив його життя на до та після. 16:30 – це той час, який написали на мені моєю ж кров'ю, коли наклали на мене жгути, тому що жгути треба знімати через 2 години. І після 16:30 пішов зовсім інший відлік, зовсім інше життя, і це я намагався показати в книзі, це роздуми філософські, якісь, можливо, моя, як я намагаюся справлятися з тими, ну, з тою ж депресією, з іншими, з такими своїми почуттями різними. Розпочали презентацію з показу відеокадрів з передової з Донецького литовища. Потім прослухали уривок із книги. Всі твої сподівання та мрії не більше, ніж дитяча розфарбовка, в якій, що б ти не розфарбовував, які б кольори не використовував, все одно вийде картина лише з одним сенсом для оточуючих. Господи, як же у мене все добре. Миколаївська школярка Владислава Скорик присвятила пісню Олександру Терещенку. Вернеся в думках сумує. Із виходом книги Олександра Терещенка привітали друзі та колеги, серед них журналістка Ірина Заїка. Жінка каже, попри роботу в одній сфері познайомились лише після поранення Олександра, під час зйомки відеосюжету. Коли ми почали працювати, це було щось неймовірне, тому що попри те, що наша перша зустріч, Олександр був ще без протезів, тобто він без рук, він з цим скаліченим оком, він був настільки іронічний, настільки позитивний, він так якось реагував на все і розповідав, що зникли будь-які якісь перепони в спілкуванні. Це дійсно мене дуже вразило. Ветеран антитерористичної операції Сергій Гусіді каже, читав нариси у Фейсбуці та закликав побратима Олександра писати більше. Цікаво, цікаво, захоплює, що ж там далі, яка розв'язка, як автор, побратим ставиться до ситуації, до проблеми, як він це вирішує. Тому що я з ним пройшов війну, я був там, де він був в аеропорту, і мені було цікаво, як же людина себе реабілітує. Це гарно. Методичка, він сказав, що можна застосовувати як методичку, я думаю, я буду його застосовувати. До книги «Життя після 16:30» увійшло 38 коротких оповідань, ще 5 не встигли до друку. Тож автор каже, не виключно, буде друга книга. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть. Я прощаюсь з вами і бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.